Ще 470 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 22 артилерійські системи росіян, 2 засоби ППО, 10 одиниць автомобільної техніки, 10 бойових броньованих машин та 10 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 4 червня такі. Українські воїни ліквідували більше як 209 940 окупантів. Російська армія втратила 3837 танків та 7512 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3555 артилерійських систем загарбників. На 583 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 344 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 313 літаків та 298 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 6305 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3175 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1132 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 479 одиниць. Дані уточнюються.